Україна направила ноту Російській Федерації з вимогою передати 113 засуджених українців, які наразі перебувають у тюрмах країни-агресора та в анексованому Криму. Стало відомо, що до Міністерства юстиції надійшли звернення від наших громадян, які потрапили до в'язниці через вироки українських судів, але після незаконного захоплення території Росією змушені відбувати покарання згідно з кримінальним кодексом нашого східного сусіда. Наразі Кремль ще не відповів на звернення.